В австралійському Дарвіні колишні військові та держслужбовці відновлюють здоров'я під час дресирування собак. Ця програма тут почала діяти, бо в місті живе багато представників Міністерства оборони. Хто ще може взяти участь у дресируванні тварин і у такий спосіб поліпшити своє психологічне здоров'я – далі в сюжеті. Австралійка Келі Лінгер починає новий етап свого життя. І щотижневе відвідування цього центру порятунку тварин у місті Дарвін їй дуже допомагає. Минулого тижня я йшла звідси дуже широко усміхаючись. Мені сподобалося. Понад 30 років вона служила в силах оборони Австралії, але тепер пішла на пенсію, щоб рухатися далі. Така зміна – великий стрес для багатьох армійців і їхніх сімей, навіть якщо це було вашим рішенням. Лінгер через стан здоров'я не працювала 6 місяців, але тепер вона знайшла вагому причину вийти з дому. Це собаки в притулку Королівського товариства із запобігання жорстокому поводженню з тваринами. Ти більше не служиш, тому добре, коли можеш повернути собі це відчуття мети і власної значущості. У Дарвіні ця програма лише почалась. Однак вона багато років працює в інших штатах Австралії. В її межах колишні військовики, ветерани, працівники рятувальних служб та робітники з травмами можуть дресирувати собак. Це необхідно, щоб підготувати тварин до прилаштування в сім'ї. Багато учасників програми кажуть, що це допомагає їм поліпшити і своє психічне здоров'я. Наявність у вашому житті тварини дає різні можливості проявити себе з погляду турботи про когось, з погляду того, що ти дістаєш натомість. У Дарвіні живе багато працівників Міністерства оборони, тому така програма може бути дуже корисною. І собаки, які в минулому нерідко стикалися з жорстоким поводженням, також дістають користь і шанс мати нових господарів.